Одна з обов'язкових новорічних витрат – подарунки. Солодкі набори є в кожному магазині, на будь-який смак і гаманець. Та чи не переплачуємо ми за яскраву упаковку? Яка реальна вартість цукерок, які для вас уже відібрали і склали у святкову коробку? Поки Ірина з подругою готували новорічний стіл, її онучка Ліза пішла по магазинах рахувати і шукати найвигідніший варіант солодкого подарунка. Дивімося. Ми будемо обирати подарунки своїм молодшим братям, сестрам. За допомогою дівчат ми з'ясуємо, на що мають орієнтуватися батьки, купуючи солодощі дітям. І порахуємо, скільки насправді коштують цукерки, які кладуть виробники у подарункові коробки. Ми хочемо взяти сьогодні три подарунки. Один подешевле, другий середньої стоїмості і третій якийсь з ігрушкою, великий такий, класний. Сотні кольорових пакунків, аж очі розбігаються. Але дівчата вибирають прискіпливо, читають склад та звертають увагу на вагу і ціну. Спирт, йогурт. Ні, пиши далі. Свинка. Пиши рівень. Солодка магія. Дівчата знайшли найдешевший подарунок та рушили далі на пошуки. Ну, я вже определила, що хочу взяти. Думаю, от це треба взяти. Він найбільший і він 120 гривень. Ось і подарунок за більш-менш середньою ціною. Дівчат привабила коробка та багато цукерок всередині. Ліза розповідає, що для її маленького брата найголовніше – яскравий пакунок. А от сама дівчина звертає увагу на його вміст. Конфети вони одинакові, все шоколад там, а от коробка – це важливо. Тому найдорожчий подарунок дівчата обрали за розміром коробки та вагою цукерок. Скільки тут? 949 грам. Коштує 220 гривень. Дівчатка, ви вже обрали подарунки, я зараз пропоную нам їх зважити. Зважуємо цукерки із найдешевшого подарунка. Він коштує 49 гривень 90 копійок. 259 грамів. Скажіть, будь ласка, скільки написано на упаковці? 239. Далі пакунок за 119 гривень. Ставимо їх на ваги. В упаковці написано 521, а тут у нас вийшло 528. Тобто? 7 грамів більше. Виробники приємно дивують своєю щедрістю. Невже в найдорожчому наборі теж цукерок більше, ніж вказано на коробці? Вау, от це, я розумію, кілограм. Це, так. Да. А тут вказано 983 грами, а на упаковці 949, тобто на 34 грами більше. А тепер порахуємо, скільки ж коштують цукерки, вкладені у святкові коробки, якщо купити всі солодощі окремо, на вагу. Такі самі комплекти цукерок, які були у святкових наборах по 120 та 220 гривень, ми зібрали в магазині. А от знайти солодощі, які входять у найдешевший подарунок, ми не змогли, бо їх просто немає на полицях. Тому відшукали їхні ціни на сайтах торговельних мереж. Дівчата, як ви думаєте, яка сума? Гривень 40, а то і 60, ну не знаю. Цукерок всього-навсього на 25 гривень. Отже, підсумуємо. Те, що в подарунковому наборі коштує 50 гривень, зібрати власноруч можна за 25. Дівчата просто шоковані, але сподіваються, що це радше виняток, ніж правило. І з дорожчими пакунками буде інша ситуація. Я ще так не розчаровувалася. Ми зібрали цукерки, які входять у подарунок середньої цінової політики. Він коштує 119 гривень, а цукерки нам обійшлися у 55 гривень 72 копійки. Знову вдвічі дешевше. Тримаємо кулаки за найдорожчий подарунок, який коштує 220 гривень. Він сподобався дівчатам найбільше. З того, що ми бачили, що було внутрі, скільки конфет, ну, гривень 150 максимум. Що я чекала більше, там буде на кілограм. Цукерок в цій коробці виявилося всього-навсього на 83 гривні 15 копійок. Ну, я, звісно, шокована, тому що я сподівалася, що там буде багато конфет. І вкусних, так, да, а там виявилося, ну, просто... Знаєш, так накидано. От накидав, щоб ви купили, продали. Ребенок покушал с большими глазами. Мама посмотрела в кошелек, а в кошельке ноль денег, потому что все потратились на цукерки. Після таких підсумків експерименту дівчата вирішують, що збиратимуть солодкі новорічні подарунки рідним власноруч. Для цього в магазині є абсолютно все. Могу купить себе какие-то вот коробки, да, вот за 5, 6, 10 гривен и просто наложить тех конфеток, которые я люблю есть. Ну, то есть, которые любят мои родные, и просто накупить на сумму, например, 100 гривен, я знаю, что их будут кушать, и я буду знать, что у них лежит. Панове, чи не є така переплата за святкову обгортку обманом споживача? Ні.
Когда вы набираете в ассортименте, вы можете просмотреть маркировку, выбрать самые свежие, возможно, даже заменить, потому что вы эти сосательные конфеты не любите, вы хотите только трюфель. И по цене вы все равно выиграете, даже если наберете конфеты на два порядка выше, ну, дороже. Я однажды на Новый год купила шоколадного Деда Мороза. Когда мы его развернули, оказалось, что это пасхальный заяц. Якщо споживач побачить невідповідність маркування, невідповідність терміну зберігання, невідповідність зайцю або Діду Морозу, звертатися необхідно до Держпродспоживслужби. А як писати? Так і писати. Я купив зайця, там Дід Мороз. Пане Олеже, а як часто перевіряли новорічні такі пакунки, подарунки? В минулому році нам були звернення, порядка 5-7 звернень, але невідповідності, що стосується безпеки товару, не було виявлено.